Ми знаходимося у Софії Київській і сьогодні приймаємо дуже важливих гостей до Міжнародного дня захисту дітей. Організації міжнародні World Central Kitchen, Гастроармія Києва, Служба у справах дітей та багато інших організували групи. Ми приймаємо діток з Гостомеля, Бородянки, Ірпеня. Це діти з деокупованих територій, яким довелося бачити наяву всі жахи війни. Сьогодні для цих дітей ми організували екскурсії, майстер-класи. Діти малюють, бігали квести по Софійську собору, дізнались дуже багато цікавої інформації, вона була адаптована, дітям розповідали про історію Київської Русі, України, про Ярослава Мудрого та значимість власне місця, у якому вони перебувають. Буде виконувати бажання твоє серце, як це зробили? Так? А яке в тебе бажання? Скажеш його, чи при собі залишиш? Добре. Я знаю, я їм. Так, ні. Так, оці.